Чому Америка, відкрита Колумбом, отримала ім'я іншої людини, яка і мореплавцем то не була? Саме Америго Веспуччі, купець та учасник морської експедиції до берегів Південної Америки, перший заявив, що цей новий континент зовсім не Азія, а невідома земля. Про свою здогадку спритний ділок не забарився повідомити картографам та сильним світу цього у листах. У 1506 році у Франції був виданий атлас, де вперше вказали на новий материк, який носив ім'я Америго. До Кристофора Колумба до берегів Америки діставалась велика кількість судів. Це не вигадка, а доведений факт. Можна вважати, що Америку відкрили норвезькі вікінги, а відбулося це за декілька століть до першої експедиції великого мореплавця. Стоянки відважних воїнів були знайдені на території сучасної Канади. Ще одна версія, не позбавлена підстав, говорить про те, що Америку відкрили тамплієри. Лицарі ордену, заснованого ще в 1118 році, постійно здійснювали паломництва світом на своїх судах. Під час цих мандрів вони і пристали до берегів нового континенту. Саме флот тамплієрів і став підставою для створення світової піратської флотилії. Знайомий усім прапор – чорне полотнище із черепом і кістками – бойовий прапор лицарів стародавнього ордену. Чи є свідчення того, що Америку відкрили саме тамплієри? Якщо не брати до уваги те, що саме після кількох подорожей до берегів невідомого континенту скарбниця ордену суттєво поповнилася, то можна звернутися до більш суттєвих доказів. У невеличкому містечку Рослин, околиці Единбурга, є давня каплиця. Серед зображень, які прикрашають її стіни, малюнки маїсу та алоє – типових представників флори американського континенту. А будівництво каплиці було закінчено задовго до того, як Колумб відкрив Америку. Остання цариця Єгипту Клеопатра була позашлюбною донькою єгипетського правителя Птолемея XII. Її боротьба за владу супроводжувалася кров'ю суперників, навіть якщо це були її родичі, а також хитрістю. Наприклад, коли брат цариці змістив її з трону, вона зібрала проти нього армію. Але виграла цю боротьбу завдяки своєму розумові. Клеопатра таємно пробралася в кімнати Цезаря, і він був повністю зачарований нею. Незабаром між двома правителями зав'язався бурхливий роман. На жаль, коли вороги Цезаря республіканці вбили його, їх щастю та планам Клеопатри на Рим був покладений кінець. Але Клеопатра не з тих, хто здається. Наступним її обранцем став Марк Антоній, також один із римських правителів. Та коли його тяжко поранили, вона вчинила самовбивство, змусивши змію вбити себе. Історія Клеопатри була багато разів перекладена мовою кіно. У її образі з'являлися відомі актриси, наприклад, Елізабет Тейлор у фільмі «Клеопатра» 1963 року, Вів'єн Лі у фільмі «Цезар і Клеопатра» 1945 року, також чарівна Моніка Белуччі у кінострічці «Астерікс і Обелікс. Місія Клеопатра». Без сумніву, пам'ять про царицю царів залишиться навіки. Мистецтво кераміки з'явилось задовго до початку нашої ери. Пік його розвитку припадає на епоху трипільської культури. Долучити до цього давнього ремесла сьогодні спробуємо і ми. Не секрет, що глина – чудовий косметичний засіб, але в житті людини вона відіграє куди важливішу роль. За припущеннями істориків, наші пращури почали працювати з цим матеріалом ще до того, як навчились видобувати вогонь. Гончарство бере свій початок вже з 7-6 тисячоліття до нашої ери. Саме ж слово «гончар» походить від «горно», яке має латинське коріння і означає «піч». Саме випалені в печі глиняні вироби і мають назву «кераміка». До неї ми відносимо не тільки посуд, але й кахлі, прикраси, сувеніри, іграшки і свищики, які можемо вважати одними з найперших музичних інструментів. Це ташечка, яку вручну зробили, в неї принцип свистка є. І вона може бути такі от речі виробляти. Проте, аби створити навіть таку маленьку іграшку, потрібно багато часу. Гончарство – дуже кропіткий процес, який починається з підготовки матеріалу. З того моменту, як ми дістали глину такою породою, і до того моменту, коли ми можемо з неї гончарувати, щоб вона така була,
вона має півроку з неї треба гратися. Глину викопують восени і зберігають аж до весни на вулиці, аби вона перемерзла. Це робиться для того, щоб тверда як камінь порода стала розсипчастою. Потім її просіюють від неоднорідностей, а далі висипають у яму відстоюватись. Після цього можна приступати до ліпки бажаного виробу, який для довгого зберігання треба обов'язково випалити в печі. Це теж дуже важливий і складний процес. Головне – вгадати з температурою. Якщо вона буде недостатньою, кераміка буде неміцною. Якщо ж гончар занадто розпалить в печі, вироби просто розплавляться. В гончарі лишали таку дірочку в печі. Топиш, так, хопа, червонувати. Мало, ще давай дров, о, давай, пішло. О, біле, все, супер. Переставай кидати дрова, лишай, хай воно тепер охолоджується. І випал тримає 12 годин. Отже, тепер, коли ми знаємо увесь процес, ми вирішили спробувати самі. Перше, що необхідно – зайняти зручну позицію за гончарним кругом, а далі за допомогою вмілого майстра виліпити так звану пасочку. Така пасочка і стане основою нашого виробу. Для того, щоб усе вийшло, треба не тільки змочити руки, уважно слухати майстра і зручно сісти, але й бути зосередженим і навчитись повністю володіти своїм тілом. І от ми приступаємо до найтоншої роботи. Пасочці треба надати форми горщика. Проте, незважаючи на наші старання, з першого разу не все виходить гладко. Дівчата, моя вам порада. Хочете гончарювати, доведеться відмовитись від довгих нігтів. Тож ми знову починаємо спочатку. Цього разу виходить значно краще. Енергетика глини забирає весь негатив, наповнює думки і серце легкістю. Вона дуже добра. Це, до речі, глина, вона енергетично дуже така приємна. І поки ти працюєш з глиною, ти ніколи не втомишся. Зрештою, у нас таки вийшло. Залишилось тільки зробити наш горщик ще кращим, розфарбувати його червоною глиною, а також зняти з гончарного круга. Вуаля, ми це зробили. Коли горщик підсохне, його відправлять у піч. Після цього він стане повноцінним керамічним виробом. Майже у кожного українця в гардеробі є вишиванка. Але мало хто знає про значення її орнаментів. Ці знання споконвіку передавалися від матері до доньки. Техніка вишивки постійно змінювалась та удосконалювалась. А сьогодні ми спробуємо дізнатись дещо більше про вишиванку у родини, для якої це справа всього життя. Шиття і вишивання – це наше сімейне діло. Це як би в крові, це генетичний код. Раньше вишивалось на домотканом полотне вручную, и существовали вышивки, чтобы выносить беременность, допустим, или защитить ребенка после родов, то вот этих вот знаний уже сейчас не сохранилось. Раніше кожен візерунок мав особливе значення. Ромб – це стародавній символ сонця. Листя дубу – символ сили та міцності. Калина – символ краси. Червоний колір свідчив про життєдайну енергію сонця. А чорний в жодному разі не колір смерті чи жалоби. Пращури наділяли його магією життєвої сили рідної землі. Тож вишиванка – це не просто сорочка з красивими візерунками. Це справжній оберіг, який захищає людину протягом усього її життєвого шляху. Раніше вишивка була складним процесом. Її вишивали вручну. В наш час на допомогу нам прийшла техніка. Тепер ми можемо вишивати орнаменти якісніше та зручніше. Основною задачею нашого підприємства є випуск продукції, яка була якісна і доступна, і правильно зроблена, зроблена по всім технологіям, зроблена з натуральних тканей, натуральних ниток, з орнаментами, які ми беремо в энциклопедиях, музеях. Изделия должны быть современные, которые бы использовались в сегодняшнем времени. То есть модные. Кто ты, чё, бля, ещё шукаешь, витки и куды плываешь, и зачем туды шукаешь, чтоб робу в чого ще ждаешь? Сьогодні наш національний бренд «Вишиванка» став елементом міської культури.
Не підскажете ви мені, що модно у цьому сезоні? Короче, круті конверси, рвані джинси і куча остальних класних мішечок. Велике дякую. Ага. А що за тітка в странній шапці? Це відома телеведуча Катя Осеча. Стрьомна вона якась. Та ні, ви не праві. Її вдягають модні та професіональні стилісти. Короче, закрили тему. Добре. Ой, дивись, почався показ мод. Пішли, хутко займемо перші місця. Let's go! Дивись, яка гарна довгонога модель. Мені така прекрасна сукня. Та ні, модель якийсь переросток, а плаття взагалі як на фею зшито. У нас різні смаки, не будемо сперечатися. Ну? Пиши до фуршетного столу, поїмо щось смачненько. Йдем. Це дуже смачний та дорогий сир з цвіллю. Кошмар! Вкус отвратительний. Я розумію твою думку на рахунок цього. Не підскажеш мені, що пасує до моєї нової сукні? Та не парся. Вдягни браслети з шипами і сережки з черепами. Велике дякую, мені вже час йти. До побачення. Чао, бамбіно! Приємна, мила дівчинка. Якась зануда.